Пан Іван отримує монетизовану субсидію від початку дії реформи. Каже, система для нього зручна. Та у грудні на картку надійшла лише половина суми. Тож прийшов розібратись до ЦНАПу. Прийшов місяць, отримав, заплатив, розрахувався з комуналкою і все. І свободно, чекаєш наступний місяць. От це перший місяць, в январі збій. Чому задержали, не знаю, а чому половина, теж не знаю. А от пані Світлані грудниву субсидію не нарахували зовсім. Цих грошей не вистачає, аби сплатити за все комірне, розповідає жінка. Проте це дуже значна допомога. Уже боїшся, щоб боргів не було. От нервничала, поки прийде пенсія, щоб я платити змогла, щоб не було опять мені там щось не нахімічили. Виплати затримують, бо з державної скарбниці вчасно не надійшли кошти, розповів директор профільного департаменту. Однак частині отримувачів гроші вже перерахували. Та субсидія, яка монетизована в денежній формі, тобто ми завершаємо виплату, вона в январі пройшла. Та субсидія, яка монетизована в безденежній формі на счета в Ощадбанке, по состоянию на п'ятницю 17 января, ще фінансування, наскільки ми знаємо, не почалося. В установі додають, грудневу субсидію затримують чи не щороку. Проте раніше кошти йшли одразу на рахунки комунальних підприємств. Тож проблема не була такою помітною. Максим Чумак, Сергій Чакригін, телеканал «Донбас».